Шевченківська загальноосвітня школа номер 33 – певно найстаріший навчальний заклад, що входить до складу Покровського відділу освіти. Цього року вона відсвяткує 82-й день народження. В рамках підготовки до нового навчального року у школі відремонтовано коридори та класні кімнати. Поштукатурено та пофарбовано стіни, підлогу, поклеєно шпалери. До їдальні придбано нові стільці. Найбільше приділили увагу початковій ланці, адже цього року до першого класу йде рекордна кількість дітей. В цьому році у нас буде в першому класі 27 учнів на сьогодні. Я вважаю, що ми підготувалися непогано цього року. Проявила ініціативу наша вчителька першого класу, молода, але креативна, і батьки. За допомогою батьків і вчителів ми зробили такий ремонт своїми силами. Більш ґрунтовні витрати бере на себе Покровська міська влада. Першокласників очікують мультимедійна дошка, принтер та проєктор. Замінено у школі аварійну крівлю, підлогу повністю на першому та частково на другому поверсі. Відремонтовано хол, а найголовніше – зроблено санвузли всередині будівлі. Багато уваги приділили і системі опалення. Нам поставили нову котельню, і завдяки цій котельні у нас тепло в школі. А зараз, якщо проведена буде ще робота, ви бачите, що нам роблять утеплення, то я сподіваюся, що у нас буде дуже тепло і дуже комфортно в нашій школі. Розпочато тепломодернізацію будівлі за рахунок державної субвенції, направленої на соціально-економічний розвиток міста у розмірі 1,5 мільйона гривень. В течение последних 3-4 лет мы активно проводим работы по термомодернизации зданий бюджетной сферы. У нас очень много утеплено уже детских садов, корпусов учебных образовательных школ. И сейчас мы продолжаем освоение средств субвенций из государственного бюджета на социально-экономическое развитие города. Сейчас подрядная организация после проведения тендерных процедур и заключения договора приступила к выполнению работ. Вже два тижні в школі кипить робота. Підрядники зазначають, працюють на совість, адже важливо, щоб дітям було тепло та комфортно. Об'єм роботи 1260 квадратів. В даний момент за 2 тижні зроблено 400 квадратів, ну, практично там 380 з копійками. От все на лицо. Роботи виконуємо качественно. Скриваємо стіни, ґрунтуємо бетоноконтактом, відкоси все збиваємо, можете просмотрети, все бачите. От збиваємо штукатурку стару на відкосах. Робимо нові відкоси, утепляємо. А ось закінчити роботи і обробити фасад короїдом підрядник планує впродовж місяця.